далі ми будемо говорити про боротьбу і готові представити вам наступних наших гостей, які вже у нашій студії. Отже, в нашій студії Бойко Святослав, володар зеленого поясу, також переможець і призер обласних та всеукраїнських змагань з таеквондо. Зінько Вероніка, володарка синього поясу, переможниця і призерка всеукраїнських та міжнародних змагань з таеквондо. Максим Юкієва, також володарка зеленого поясу, переможниця і призерка всеукраїнських змагань. Олексій Манюх, багаторазовий переможець всеукраїнських та міжнародних змагань, володар чорного поясу. А також їх тренер, наставник Андрій Данищук. Ми раді вітати вас у нашій студії. І у мене питання до всіх. Попрошу тоді по порядку відповідати, чому саме таеквондо? Будь ласка. Ну, коли перший раз прийшов на таеквондо, було якось страшно чи що. Потім з часом перше займався для себе, потім почав ходити на атестації, на змагання, якось так все пішло, що вже маю зелений пояс, виграв ці змагання. Скільки часу ти вже займаєшся таким? Десь 4-4,5 роки. А зараз тобі скільки? 15. Сам вирішив іти на таку дочі? Ні, привів, однокласник. Однокласник, так. Добре, давайте, дівчатка, ви. Вероніка. Почалося з того, що це я почула в школі, і мені це щось дуже сподобалось. Я попробувала, і так все поїхало, і я пішла на таеквондо, змагання, потім мої перші змагання були 2 місяці, і так все поїхало. Скільки вже займаєшся, скільки тобі років? Коли почала? Мені 12 років, а займаюся 3 роки. 3 роки вже, так? Добре, Єва, тепер ти. Скажи, чому вирішила займатися? Я побачила це в школі, і потім я пішла туди. Мені перший раз подобалось, і потім я вже пішла. Значить, все ж таки школа, так? Такий ваш основний експерт. А це від друзів побачили, чи, можливо, вчитель фізкультури, чи хто? От де ви це дізналися? Вчитель фізкультури. Скільки тобі років і скільки часу займаєшся? 9 років, і 3 роки я займаюся. 6 років почала, так? Нічого собі. Добре, давайте перейдемо трошечки старше. Вже у нас розкажи, скільки займаєшся ти і чому. Ну, в першому класі ми з батьками задались питанням, куди мене віддати, щоб я міг займатися спортом. І якраз мій дядько був знайомий з тренером, і мене віддали на таеквондо сам. Ну, спочатку ходив так, що мене заставляли батьки, але вже згодом змагання, атестації, мені почало це подобатись, і це вже для мене як невід'ємна частина життя. Скільки тобі років зараз? Мені зараз 18. 18? З першого класу займаюся. Молодець. Андрій, у мене до вас питання. Чи унікальний особливий вид спорту? Чому, от, власне, діти 6 років вирішують займатися? Таеквондо – це є такий унікальний корейський вид східних єдиноборств. Ним можуть займатися, на відміну від інших, таких, як були зараз ММА, не представники, це більш складніший спорт, а таеквондо – він для розвитку спорту. Тому можна починати з раннього віку. Раніше була така тенденція, ще стара, що дітей давали вже в підлітковому віці, 12-13 років, але зараз, саме зараз, дуже популярно від 6 років починати. І діти, ви бачите, абсолютно різні, займаються як дівчата, так і хлопці. Тому зараз така іде тенденція взагалі на таеквондо, дуже популярний спорт у світі. От, і тому, я думаю, це приваблює дітей, це приваблює спортсменів. Власне, різний вік дітей, які займаються, від найменшого до вже старших, доволі повнолітніх. Що найважливіше в тренуваннях? Тобто, особливо, коли йде робота з дітьми? Таеквондо має різні розділи програми. Це виділяє його з інших видів спорту. Тому що в нас є і поєдинки спаринг, де спортсмени змагаються, хто сильніший. Є формальні вправи туль, де спортсмени виконують вправу, і судді порівнюють, хто з них краще виконав, і той переміг. Є стрибкова техніка, ногами в висоту треба дістати на певній висоті дошку. І є розбивання на місці дощок уже на кількість. Тому кожен себе може знайти. Тут уже такої відмазки, як можна сказати, що в мене не виходить спаринг, то я вже залишаю таеквондо, батьки не можуть. Тому що є 4 розділи, можна в різних виступати. І навіть є спортсмени, які завойовують 4 золотих нагороди в всіх, тобто виграють всі розділи. Це дуже складно, це велика праця, але це можливо, це реально. Цим таеквондо і приваблює, що кожен може себе знайти. В кого не виходить спаринг, є формальні вправи, є стрибки, є розбивання. Кожен може знайти. А що у вас виходить? Яка ваша фішка? Єва, у тебе яка? Що найбільше подобається? Мені більше видаваються тулі. Формальні вправи, коли виконують. А чому? Ну, я не знаю, я якось їх жорстко дуже виконую, мені це подобається.
Вернічка, твоя що улюблена? У мене спарінг. Від самого початку мені це найбільше сподобалось. І тепер так само мені дуже це подобається. Чим сподобалось? Чому захопили? Не знаю, чись вона мені прям для мого серця це підходить так. Хлопці, а ви чим, хтось дошки розбиває? Так, так, розкажи. Ну, я захоплююсь всіма, чотирма, але іменно розбивання дощок для мене ніби найкраще, тому що там ти можеш показати свою силу іменно удару. Там може бути різна кількість дощок, якраз так і вибирається переможець. Ти можеш розбити 5-6 дощок, хтось розіб'є 3 тут. А максимально скільки розбивав? 5. 5? І що тоді відчував? Ти їх розбивав, які думки були? Ну так, сильний хлопець. Головне, що Олексій не будівельник, бо він був будівельник, то він подумав, а нашу я розбивав стільки дощок, молодець. В тебе як? Не улюблена категорія – це спарінг. Ще з самого початку, коли я прийшов, якось мені це найбільше вдавалось. На тулях я щось дуже сильно переживаю, на спарінгу такого нема. Ну, в тебе десь так само, як у Вероніки. Тобто, спаринги – це те, що вам найближче до душі. Так, знаю, що нещодавно зі змагань повернулась, так? А розкажи трошки, де вони відбувалися, що були за змагання? Це були змагання між нашими клубами, були вони в Угорниках. У мене було 5 противників як в спарингу, так і в тулях. Був я в фіналі, і там, і виграв. Також були стрибки в висоту, це коли треба дістати ногою. Там у нас було 5 теж. Вибирали середнього учасника, він піднімав так руку до дошки, і ми мали пригати, там, поки хтось не дістане. Суперники були які? Ну, десь такого, як я, в віку. Віку, так. А підготовка яка? Було важко? Ну, доволі так. На змаганнях ви усі приймали участь, так? Чи так? Розкажіть про своє, як відбувалися ваші змаганячка, як пройшло все? Пройшло все добре. Багато було учасників в моїй категорії. І так, почалося з того, що спочатку туль, потім спарінг, і потім спецтехніка. Що було найважче для тебе? Мені здається, це був туль. А чому? Суперники важкі чи як? Так. Суперники, так, все ж таки. Суперники – це які, обласні були змагання чи все українські? Обласні. Обласні змагання, так. Єва, розказуй, як змагалась, як боролась? Змагалася дуже важко було. В тулях трохи легше, а спецтехніки я не дуже. Але все ж таки переможець? Переможець. Молодець. Олексій. Ну, на цих змаганнях я не виступав, я був суддею. О, вже так. Рівень. Ще одна цікава тема для розмови. Так. Так. Ну, дивлячись на спортсменів, які виступали, то можна було побачити, що рівень підготовки спортсменів є дуже великий, що всі тренери все добре підготували дітей, і було і приємно і судити, і навіть дивитися за поєдинком. До речі, всі троє спортсменів, які тут присутні, оці три нагороди, вони завоювали як кращі спортсмени турніру. Тобто це самі кращі. Вони, щоб завоювати кращого спортсмена, треба було зайняти мінімум 2 золотих медалі. Тобто з 3 розділів, і кожен з них має, просто в різних. От, і тому це так досить непросто, і сьогодні вони перед вами. Як справжні чемпіони. Мені стало ще цікаво стосовно суддівства. Тобі 18 років, ти вже був суддя. Чи є якісь вікові обмеження в першу чергу? Ну, там є вікові обмеження, але змагання такі регіональні і обласні, то їх можуть судити вже починаючи з 14 років. І судді переважно мають бути від чорний пояс, або, ну, хоча б чорна полоска. Ти відколи почав судити? Я почав судити, вже 2 роки пройшло від початку. На той момент, ну, мені було 16 років, і в мене вже був чорний пояс перший дан. Ви тренували діток, так, Андрій? Так. А розкажіть, як ви готували, на що звертали увагу, акцентували, скільки часу до цих змагань готували? У нас було надзвичайно мало часу на підготовку, адже був карантин. На протязі року останні змагання, які взагалі в нас відбувалися до цього періоду, були аж 8 лютого 2020 року, справжні змагання. Після цього ми приймали участь в онлайн-турнірах. У нас теж така була практика в тайквондо, яку проводила Міжнародна федерація. І спортсмени змагалися теж у формальних вправах, записували відео, надсилали, і краще, хто
проводити на вправу, вигравали, і навіть був проведений перший онлайн-чемпіонат Європи з тайквондо. І в нас також спортсмени, які з Франківська, завоювали 2 золоті, 1 сріблу і 2 бронзові нагороди. Це чемпіонат онлайн Європи. А перші змагання відбулися оці якраз в квітні, і в нас фактично було 1,5 тижня на підготовку. Нічого собі. Тобто реальних тренувань було 1,5 тижні, але ми змогли підготувати, тому що діти вже бажали цих змагань, вони їх чекали давно. Ми 3 чи 4 рази їх переносили просто через цей карантин, який нам не дозволяв їх провести. Зараз ми от тільки проводимо, і наступна подія – це вже буде іспит на кольорові пояси. Вони також будуть претендувати вже на підвищення кваліфікації, яка відбудеться зараз в кінці травня. О, також буде більше 100 чоловік. Акцентувала на що? 1,5 тижні – це ну, доволі мало часу, так? Власне, на боротьбу чи на психологічну? Відновлення фізичної форми. Втратили всі діти фізичну форму, бо першим ділом відновити їх фізичну форму, а тоді вже згадати формальні вправи, бо не всі пам'ятають, це така річ. От. Ну і стрибкова техніка вже в кінцевому результаті, спаринг. То всі розділи. Ну і власне ми бачимо наявний доказ того, що справді дітки Боже. Дуже сумували за цим змаганням. Ось доказ, це власне ваші здобутки, ваші досягнення, ви молодці. Юльчик, які в тебе будуть запитання до наших гостей? У мене будуть питаннячки, дівчатка. Чому ви вирішили займатися цим спортом? Чи багато дівчат, власне, з якими ви можете потягатися? Дівчат доволі багато є вже, бо коли я почала, дуже мало було для мене як суперників, а тепер дуже багато. І щось, я не знаю, саме щось для мого серця це підійшло, а не танці якісь. Я це так само пробувала, а тайквондо це для мене. Не твоє танці, так. Єва, чому? Як тобі бути дівчинкою, от бойовою дівчинкою насправді? Таких ж небагато. Це спочатку мене обіжали, потім я вирішила і пішла на тайквондо. І тепер обіжаєш ти. У нас дуже багато хлопців і дуже мало дівчат. Мало дівчат, так. А якось в житті вам це, от ваш улюблений вид спорту, допомагає? Так. А як, розкажи? Ну, якщо мене хтось образив, я можу дати здачу. Не завжди, не завжди. Є певні правила і рамки також. Звичайно. А розкажіть нам про ті певні правила і рамки, готуєте дітей. Чи наголошуєте ви їм, от, власне, що битись ти маєш на змаганнях, а не десь там за школою? Звичайно, у нас є 5 принципів тайквондо – повага, совість, наполегливість, непохитність духу і самоволодіння. Тобто ці всі принципи діти мають знати і дотримуватися їх. Не завжди можна махати руками і ногами, ми про це говоримо. Ви маєте не використовувати тайквондо тільки для благих цілей. От, або навчати когось, або щось розповісти, або заохотити до занять тайквондо тільки в такому. А битися – це в останній момент. Звичайно. Ви десь назвали щойно 5 основних таких ваших правил тайквондо. Що ви ще можете якось виокремити? Чим ви можете виокремити тайквондо серед інших видів спорту? Тобто, велика фір? Кількість ударів ногами. Дуже велика. І якщо порівнювати, наприклад, з тим же кікбоксингом, дуже схоже тайквондо, спаринг на кікбоксинг, там йде більше робота 40% руками і десь 60% ногами. В тайквондо 80-70% – це робота ногами, тобто руки практично не працюють. Це говорить про те, що спорт малотравматичний. Тому для дітей він дуже сильно підходить. І діти того і різного віку можуть займатися, тому що мінімальні, як можна сказати, шанси отримати травму. Їх практично немає. Бувають, звичайно, травми, від цього ніхто не застрахований, але їх дуже мало. Слава Богу. На щастя. Так. Хотів запитати дівчаток стосовно Юлі, нашої ведучої. А як ви думаєте, є в Юлі шанси для того, щоб разом з вами займатися і могти дати здачу чи мені? Вже? Мені, якщо щось десь не те скажу. Як ви думаєте, брали б її до себе? Так. До речі, на рахунок от старших. У нас займається, почала вже така практика, як ветерани. В тайквондо є ветерани від 36 років і більше. Це рахується ветерани. Тобі ще трішки залишилося. У нас от є приклад, 3 наших таких старших батьків. Вони зацікавились, їхні діти ходили на тренування і думають, там ми ж нічим не гірше, теж попробуємо. Пішли і за 4 роки вони здобули чорний пояс. І вигравали уже деякі турніри навіть по ветеранах. Тому почати завжди можна. Тайквондо можна займатися від 5 років до безкінечності, як казав засновник генерал Чой Хон Хі, засновник тайквондо. Олексій, які надалі плани? Я планую зараз якраз почати тренувати. Вже досвід є і думаю, може щось получиться. Також тренуватися надалі, підготовка до наступних подій, змагань.
Ну і планую вже здавати скоро на третій дан чорний пояс. А у вас які плани, розкажіть нам? Що далі? Чи плануєте пов'язувати все життя уже з таеквондо? Чи, можливо, поєднувати з чимось? Чи все ж таки відходитиме на другий план? Веронічка, як у тебе, що які плани? Хочу поєднувати, бо не тільки таеквондо я займаюсь, і моделінг. Це дві різних речі, але я це пов'язую, і я думаю, так буде надалі. Поєднувати так хочеш? Єва? Я теж поєднувати хочу, і хочу дотримуватися своєї цілі. А яка ціль у тебе? Стати тренером. Стати тренером хочеш? Клас! Святослав? Ну, я хочу перше здати на чорний пояс, а потім вже буде видно. Поки ти націлений на один. Так. Супер. Ну, бачите, як мінімум один, який так, точно націлений таеквондо і тільки. Таеквондо і тільки. Дякуємо вам за розмову. Сподіваємося на ваші нові перемоги, здобутки, і будемо чекати вас знову у нашій студії. Бажаємо вам успіху і тільки перемог. Дякую. Thank you.